На вихідних у Тернополі та області відкрили купальний пляжний сезон. Власне, де безпечно купатися, де паспортизовані перевірені пляжі, а де ні, як себе вберегти на воді, про це ми поговоримо сьогодні. І з нашою гостею це Ірина Крупа, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області. Вас вітаю, нас у студії. Розпочнемо із узагальнення цієї інформації, де взагалі в нас в області купатися можна, скажімо так. Ми завжди рекомендуємо купатися лише на паспортизованих, спеціально обладнаних пляжах. Проте, на жаль, в нашій області є таких тільки 4. Це є дальній пляж Тернопільського міського ставу, який передано в оренду, пляж на міському ставі у місті Ланівці, відпочинкова зона на озері громади села Мушкатівка Борщівського району та пляж Циганка на Тернопільському ставі. Якщо я не помиляюся, минулого року, здається, було чи 2, чи 3. Ну, не 4. Трошки більше стало. Стало більше на один пляж. Дальній пляж в минулому році не був паспортизованим, а в цьому році він вже обладнаний, обстежений, тобто в цьому році він вже має усі необхідні дозвола і там дотримані всі вимоги законодавства. Тобто що це означає? Що його перед тим перевірили і купатися там безпечно? Чи по яких критеріях він відповідає? Так. Для того, щоб місце відпочинку було згідно з діючими нормами законодавства придатне для відпочинку на водних об'єктах, воно повинно бути в першу чергу визначено місцевими органами самоврядування. Має бути відповідне рішення, яке далі, відповідно до цього рішення, треба дотриматися ряду заходів. Зокрема, обстежити акваторію. Для того укладаються договори із водолазно-рятувальною службою, яка є паспортизованою, ліцензованою, яка має дозвіл проводити такі роботи. Обладнується місце відпочинку щитом, на якому є відповідна інформація. Обов'язково засобами для надання допомоги людям, якщо хтось топиться, повинно бути на цьому щиті рятувальне коло, мотузки, рятувальний жилет, засоби оповіщення для того, щоб можна було сповістити людей про небезпеку чи пояснити правила поведінки. Обов'язково на такому пляжі повинен бути рятувальний пост. Орендар або місцеві органи самоврядування наймають на роботу людину, рятувальника. Це не є рятувальник ДСНС, це цивільна особа, яка пройшла відповідні курси, має навики і підтверджено здатність чи відповідних екзаменів, те, що він може надавати допомогу потопаючим на водних об'єктах, що він має певну кваліфікацію. Тобто, якщо ті норми дотримані, то, звичайно, відпочивати на такому пляжі безпечно. Тобто, в Тернополі на дальньому пляжі цьогоріч мають бути вже, так, рятувальники, які мають стежити за безпекою на воді? Так, так. І на дальньому пляжі, і на пляжі Циганка. Я пропоную у невеличкому коментарі зараз подивитися, наскільки тернопільські пляжі підготовлені до цьогорічного пляжного сезону. А тоді ми повернемося, ще прокоментуємо. Відповідно до рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради, купальний сезон в місті Тернополі розпочато 5 червня і він буде тривати до 15 вересня. Станом на сьогоднішній день було проведено ряд робіт для підготовки даної відпочинкової зони Циганка до купального сезону. В першу чергу були проведені роботи водолазами, які очистили дно акваторії ставу від небезпечних предметів для безпечного купання мешканців міста і гостей. Також були ними встановлено огорожу та буйки. Дана огорожа і буйки влаштовані на відповідній глибині, яка становить 1,75 м. Також були проведені роботи з відбору проб для проведення відповідних досліджень на безпечність купання води в ставі. Після цих проб було встановлено, що всі показники відповідають нормам і купатися є безпечно на даний час. На даній ділянці працюють матроси-рятувальники, які здійснюють контроль за відпочиваючими, також запобігають якісь всякі різні надзвичайні ситуації, щоб не призвело до якоїсь поганої ситуації. Я пропоную ще зараз переглянути сюжет, який наші колеги з новин знімали у травні разом із водолазами. Вони досліджували дно біля дальнього пляжу. І одразу після сюжету ми ще повернемося, прокоментуємо. Кусок дерев'яного палета.
Водолаз Микола Фарелюк показує, що за 2 години знайшли на дні поблизу дальнього пляжу. Це кусок таких щитів дерев'яних. Тут пластикові бутилки, стакан, цегла, якісь окуляри. Кусок якоїсь дерев'яної палки. Так, все. Шкла було ще багато, ми вже його викинули. Вага балона з киснем, з яким працює рятувальник, 35 кілограмів. З ним можна дихати під водою близько 3 годин, каже Микола Фарелюк. За його словами, працюють на глибині до 2 метрів. Ми повністю лягаємо на дно і тоді легенько з допомогою рук пересуваємося і візуально обстежуємо. Зараз добре видно метра, 2 орієнтовно видно під водою. Мені навіть попадалося якийсь фантик від цукерка і можна на витягнуту руку прочитати надпис. Поки водолази обстежують дно, рятувальники на човні перевіряють, чи закріплені буйки навколо місця для купання, каже начальник відділення водолазно-рятувальних робіт Руслан Сивак. За його словами, площа цієї ділянки майже 600 квадратних метрів. Ми сьогодні-завтра зараз будемо робити дальній пляж. Циганку ми вже завершили, і тільки перед самим купальним сезоном, де на початку червня ми зробимо циганку, контрольне обстеження у нас буде, щоб переопередньо знову впевнити, що менше має бути. Ну і що місяцю. Раз в місяць протягом купального періоду, червень, липень, серпень, ми все проводимо контрольне, таке часткове обстеження тих пляжів, дальній і циганка. Ми не тільки на теренах міста нашого робимо обстеження пляжів, а ще й районні пляжі, де нам поступає заявка, ми виїжджаємо і обстежуємо, надаємо певний вид, скажімо, сертифікат пляжу, надаємо паспортизацію пляжу. Власне, у сюжеті ми побачили, що дно не зовсім безпечне. І, пані Ірино, хочеться дізнатися у вас, наскільки часто саме небезпечне дно може стати причиною якихось трагічних випадків? Насправді дуже часто, адже предмети, до яких люди можуть травмуватися, трапляються на дні. Водойми, як правило, наші водойми не є достатньо чистими, щоб можна було візуально визначити ці предмети. Люди можуть отримати травми, порізи, ну і часто навіть важкі травми, якщо люди пірнають, не переконавшись в тому, що дно безпечне. Вони можуть вдаритися, навіть поламати собі там руки, ноги до таких перешкод. Тому от коли наші рятувальники обстежують акваторії, вони особливу увагу приділяють тому, щоб ніяких небезпечних предметів на дні не було. Вони занурюються на глибину і фактично промацують кожен сантиметр цього дна, адже в намулі може бути скло, можуть бути різні дроти, металеві предмети, до них можна травмуватися. І дуже небезпечно, якщо людина занесе собі якусь інфекцію в кров і, відповідно, наслідки можуть бути важкими. Де саме ще в області водолази досліджують дно і як це відбувається? Є якісь місця, де систематично відбуваються якісь такі перевірки? Чи люди звертаються і тоді вже водолази виїжджають? Так, як я вже сказала, після того, як місцеві органи самоврядування приймають рішення про те, що саме ця акваторія буде визначена місцем відпочинку на воді, укладається договір із рятувально-водолазною службою. Після того рятувальники виїжджають і обстежують цю акваторію. Це триває декілька днів. Потім водолази беруть собі цю акваторію на облік. Тобто впродовж всього купального сезону вони ще декілька разів виїжджають на ці місця для контрольних перевірок. Адже чи биті пляшки, чи метал можуть кинути, відпочиваючи навіть і влітку, тобто не обов'язково, щоб після зими воно залишалося на водоймах. Тому такі акваторії потрібно обстежувати регулярно. Але йдеться про те, що досліджується не вся акваторія, а лише якась там прибережна частина, правильно? Так, досліджується лише частина акваторії, яка визначена як місце для купання. Тобто рятувальники прибережну смугу досліджують і, відповідно, дно водойми глибиною до 1,50 – 1,75 метра. Доки людина може пройти ногами. Далі вони встановлюють попереджувані буйки, за які запливати не можна, не Власне, рекомендовано. Власне, тому і не можна. Це не просто так, так не вигадка. Просто не так. Вигадка, адже дійсно це для заради безпеки людей, які відпочивають на водоймі, вимірюються глибини і далі встановлюються попереджені буйки. Це означає, що після тих буйків глибина, відповідно, вже глибша і небезпечна. І відповідно, дно не очищене, хоча там все одно
глибше як 2 метри людина буде плисти, а не йти. Тому навіть доцільності такої нема обстежувати це дно. Але спеціально для того встановлюються буйки, щоб люди знали, де дно безпечне і обстежене. В нас набагато більше водойм, ніж паспортизованих пляжів. Чи є такі органи місцевого самоврядування чи керівники, які звертаються до водолазів і просять їх, наприклад, дослідіть, хоч у нас не паспортизована, але люди купаються, наприклад, в якомусь ставку озерці? Ну, якби вони зверталися, ми би обстежували. Справа в тому, що чомусь такі рішення неохоче приймаються місцевими органами самоврядування, напевно, тому що ці рішення вимагають здійснення наступних заходів. І, можливо, це їм коштує там певні кошти, щоб це правильно обладнати. Тому вони вирішують краще не приймати таких рішень і не облаштовувати. Але це необхідно заради безпеки людей. Тому ми завжди на комісіях, на сесіях наголошуємо і нагадуємо про те, що такі речі потрібно робити. Адже водойм дійсно на Тернопільщині дуже багато. Ну і випадків нещасних на воді в нас теж трапляється дуже багато. Власне, якраз хочеться перейти до цієї теми, тому що, не дивлячись на те, що погода досить така холодна, але в Україні вже за даними ДСНС більше 300 нещасних випадків на воді. Як в нас в області, минулий рік, цей рік, яка тенденція? Так, і в нашій області трапляються нещасні випадки на воді, незалежно від сезону. Не тільки влітку, а й взимку, навесні, восени. Ми, на жаль, маємо такі випадки, коли люди гинуть на водних об'єктах. Щороку від 30 до 40 осіб на території Тернопільської області гинуть на воді. Зокрема, у 2020-му загинуло 36 осіб, з них 5 дітей. А вже з початку цього року в нас зафіксовано загибель 7 осіб, це дорослі люди, діти не гинули. За аналогічний період в минулому році ми мали 12 випадків загибелі на водних об'єктах. Зокрема, в квітні, якщо не помиляюся, якраз біля Лановець там був нещасний випадок з чоловіком. Які основні причини, чому саме траплялися ці нещасні випадки? На основі проведених аналізів із попередніх років ми можемо стверджувати, що основними причинами загибелі людей на водних об'єктах є недотримання громадянами правил поведінки на воді, купання у нетверезому стані, в недозволених місцях, необережність під час ловлі риби, ну тощо. Це в основному такі причини. Необережність саме пов'язана з тим, що людина десь не оцінила правильно рівень небезпеки в водоймі, чи саме з чим? Ну так, звичайно, що в стані алкогольного сп'яніння дуже часто люди гинуть, або якщо вони, можливо, не вміючи плавати, можливо, переоцінивши свої сили, можливо, температура води була надто низькою і в людини почалися судоми. Звичайно, як вона вже загинула, то вона вже не скаже, чому так сталося, але ми так можемо судити, оцінюючи обстановку, в якій трапився нещасний випадок. Як запобігти трагедії? Хочете, аби ви порекомендували, якось нас і глядачі наші почули, щоб було поменше таких нещасних випадків? Ми регулярно застерігаємо людей і розказуємо правила поведінки на водних об'єктах. Якщо люди будуть їх дотримуватися, то думаю, що нам вдасться знизити кількість загиблих на водних об'єктах. Зокрема, завжди люди повинні дбати про те, щоб відпочивати на воді в хорошу погоду. Не відпочивати, коли вітряна погода, коли дуже холодно, коли холодна вода, звичайно, туди краще не лізти, тому що навіть якщо ви стійкі до низьких температур, все одно вас може вхопити судома, і ви можете отримати або травму, або навіть загинути. Завжди вирушайте відпочивати на воді в компанії людей. Ніколи не йдіть наодинці, тому що якщо з вами щось трапиться, навіть не буде кому надати вам допомогу. Завжди відпочиваючи на воді, тримайте один одного в полі зору, тому що насправді, от, хоча ми собі там в фільмах бачили, що людина, яка топиться, вона кричить, вона подає знаки, хтось її рятує, і це все так виглядає тільки в кіно. А насправді, коли з людиною стається така біда, вона не може подати знаків і не може покликати на допомогу. Тому, як ви йдете компанію, завжди намагайтесь тримати один одного в полі зору. І ще інший момент пов'язаний з тим, чи буде людина, яка наважиться врятувати. Тобто всі знають про те, що якраз так, порятунок потопельників один з найважчих, напевно. Дуже важкий, адже людина, яка топиться, вона в стані агонії, вона тягне на дно за собою того, хто хоче її врятувати. Вона боїться, страх сховує її
розум, і насправді вона може втопити ще ту людину, яка намагається її врятувати. Тому якщо ви таке бачите, що комусь потрібна допомога, в першу чергу викликайте рятувальників, щоб люди знали, що трапилось лихо, і мчали вам на допомогу. Тоді зважте свої сили, обов'язково повідомте людину, що допомога наближається, для того, щоб її заспокоїти, щоб вона могла привести свій емоційний стан в норму, адже найгірше те, коли людина починає панікувати, і тоді вона робить недоцільні рухи і ще вона робить ще гірше своє становище. Потрібно заспокоїти людину. І якщо ви вмієте добре плавати і в воді почуваєтеся як риба, як то кажуть, тоді підпливайте до людини, голосом її заспокойте, попросіть не панікувати, щоб не робити неправильних рухів. Підпливіть ззаду, тому що якщо спереду, то вона буде вхопитися за вас і потягне вас на дно. Підпливіть ззаду, обхопіть її ззаду рукою за шию, попросіть розслабитися і тягніть її до берега. Ну, якщо ви там чи боїтеся, чи не впевнені, маєте можливість кинути мотузку чи гілку, тобто щось таке, що може досягнути до тієї людини, звичайно, подавайте, щоб вона вхопилася і її можна було підтягнути. Ну, а якщо ви не вмієте плавати, то, звичайно, ні в якому разі не лізти в воду, адже тоді рятувати потрібно буде вас обох. Дуже вам дякую, Ірина Крупа, речниця ДСНС у Тернопільській області, була у нас сьогодні в гостях. Дякую, що були з нами.